Заходьте. Холодно сьогодні буде. Так що заходьте. Закриваємо нас тут. Зараз уже 3 година дня. Сьогодні буде великий мороз на ніч. Курей я вже загнала. Кохінхінів. Вони сьогодні бігали трошки по вулиці. Але недовго. Тому що холодно. Сьогодні ще було -3. Але сьогодні вже на ніч -11, -12. Тут я ось водичку набрала. Треба буде крани поперекривати, щоб вода не розірвала кран. Так, і тут мої індики поробляють. Курочки мерзнуть. Скоро вже буде геть холодно. Сьогодні у нас прогнозується холод, мороз. От вони і вже зайшли в сарай грітися. Так як я обіцяла, сьогодні покажу вам, як я буду розпалювати пічку для того, щоб обігріти цей сарай. І буде їм сьогодні тепла ніч. Зараз піду розпалювати грубку. Ось така в нас тут грубка. Тут ось водичка розлилася, вона висохне. І сьогодні планую відварити гарбуз для курей. Ось, і буду розпалювати пічку. До нас йде похолодання. Сьогодні на ніч прогнозують -12. І я хочу сьогодні затопити грубку, щоб погріти сарай, щоб моїй птиці було тепленько сьогодні ночувати. Планую топити всі 6 днів, бо у нас на цілий тиждень морози передають. До цього ми не топили вже цю грубку. Десь приблизно рік. Бо варимо зараз картоплю балонним газом. А раніше і літом, коли треба було щось відварити, і
весною, осінню і зимою ми постійно користувалися цією, не знаю, як її назвати, пічка, грубка, напевне, що грубка. Ось. І тут постійно варили овочі. Чи то гарбузи, чи то буряки, картоплю мілку і тому подібне. Тут у нас трохи набилося попілу, треба його трошки вичистити. Так як давно вона не топилася, щоб було гарно піддувало. Бачимо, як вона буде горіти. Напевне, буде диміти спочатку. Але нічого, протопити все одно потрібно. Це все ми заберемо. Тут в мене є ще гвіздки, тому що ми палимо старими штахетами, відходами якимись зі стройки там, чи замінювали забор, там доски всякі різні. Тут такі, бачите, гвіздки є. Треба буде ці гвіздки утилізувати. Ось, а цей попіл можна віддати курочкам. До речі, кури дуже люблять, ну не тільки кури, і індики, і цесарки. Птиця дуже любить попіл, тому я рекомендую давати попіл. Вони його люблять їсти, він їм в желудку нормалізує кислотно-лужний баланс, тому я даю своїм пернатим золу. Ось, плюс вони дуже в ньому полюбляють свої пір'ячка витріпувати, купатися в ньому, від паразитів себе звільняти. Тому зола – це дуже-дуже корисно для птиці. Ну все, буду пробувати розтопити цю печку таким ось балоном, дуже зручно. Ось таке олов'я. Надіюся, розгориться гарно. Буде тяга, на дворі мороз, тому тяга має бути гарна. Зараз побачимо, що воно буде і як воно буде горіти. Трошки вже починає диміти, ну нічого, можливо трошки дрова відсирівші, зараз велика вологість повітря і ці грубці вже давно нічого не спалювалося, тому можливо буде горіти не дуже добре спочатку, але нічого страшного. Розтопити треба, ой, зразу пішло. Тепло таке, так добре. Треба ці грістки викинути. Вже наче починають горіти дрова, але ще трошки бумаги я додавлю. Треба вилити воду сюди в гарбузики.
диму не дуже багато. Я думала, буде більше значно. Зараз розгориться, я поки що води налию. Кришкою імпровізованою і буде варитися. О, вже розгорілося, вже гарненько горить. На моє здивування. Диму маловато, дим гарно. Напевно, витягує. Зараз підемо подивимося, як там із димаря виходить дим. Ну-ка. О, дивіться, як гарно, бачите? І дим здебільшого йде вверх, ось я так дивлюся. Ну, це свідчить про те, що буде мороз. Хоча зараз ще поки що небо затягнуте хмарками. Вітру нема і такий ледь-ледь сніжок пролітає. Ось. Але завтра вже, мабуть, буде сонечко і буде мороз. Так що такі от справи. Що мені ще потрібно сьогодні зробити? Це оцих курчаток, які в мене в теплиці. Треба сьогодні на ніч буде перенести отуди в корму кухню, де я розпалила пічку. Зараз я їм там зроблю таку загорожку, де вони будуть ночувати. Вони на день будуть тут, в теплиці. Ось, вже знов сніг їдять. От. А на ніч я буду їх переносити ось сюди. У цю кормокухню. Ось, тут дим скоро вивітриться. Ось, отут я зараз зроблю. Отут буде в мене вольєрчик, я вам вже показувала, коли в мене були маленькі курчатка, тут вони в мене з кочкою сиділи. Або буває, виводяться курчата в кінці зими, на початку весни, коли на вулиці ще холодно. Ви знаєте, що я своїх курчат тримаю на вулиці з кочками, але в сухий і теплий період року. А якщо, наприклад, такі ситуації бувають, коли кочка надумується сідати в кінці зими, на початку весни, це ще холодно, то тут я роблю і таку загорожку таку, палимо цю грубку, і ось тут світло є, така лампочка, і такий імпровізований брудер створюю для їхнього нормального функціонування. Тому зараз я зроблю тут для курчаток, щоб на ніч можна було їх перенести оцей. Він дуже швидко складається, ось цю загорожку, і на ніч, як тут уже буде тепленько, коли вже вийде звідси дим, то перенесу курчаток.